Ні, там дивіться, от поки ви їхали, ми дві години чекали швидку, там помер, людина померла. Тобто його ж забрати треба. Я понимаю. У нього чи серце, чи Бог його знає. Скоро це віддільно, я Красний Хрест, це віддільно. Я спрашиваю, да, я волонтер, я спрашиваю разрешение, могу ли я здесь остаться на случай, если нужна помощь. Так, скорая буде сюди їхати дольше, чем... Ні, там, будь ласка, ну, це ж ваше право, головне, щоб ви не піддавали свої життя. Да, ні, ну, я спрошу просить разрешение да, должен. Да. Колего, розбирайтеся із лікарем. А ви, хай швидка забере, людина померла там, чи серце стало, чи чого. Кого? А? Ну там помер хтось. Ніхто там не помер. Та помер, Вадим. Я тобі кажу, поки їхала... Поки... Але цивільний. Поки їхала машина, чекали ж... А? Сепаратист, это же его принесли. Ну, сепаратисты тоже помирают. А, знаете. Вы не поняли, это сепаратист. Он стрелял в КПМ. Это пацаны его, вот он выбивал. Так он помер, да, но его подстрелили. На одну секунду. Не сердце. Ясно. Ну, какая его доля, раз он стрелял в наших солдат? Ну, бачите, политик має мати гострий розум, чтобы в будь-якій ситуации мати... Значит, ваш раненый в городской больнице, один тяжелый, а три оказывают помощь.